Краще мати доброго сусіда, ніж поганого брата. Угорці вже вкотре демонструють підтримку українцям. Про це заявив Іштван Грежа у Ботарі, де відкрили новий фельдшерсько-акушерський пункт. Ми розуміємо, що в Україні є проблеми, в тому числі і економічні проблеми. І фактично ми як сусід, хороший сусід, ми спробуємо допомагати. Я думаю, що якщо будь-яка сусідка наша була б в такому похожому ситуації, як Україна, ми допомогли б так само. Фельдшерсько-акушерський пункт села Ботар потребував капітального ремонту вже давно. А з огляду на кількість населення села, потреба в якісному медичному обслуговуванні була нагальною. В приміщенні було холодно, дах протікав, вікна старі. І таких медичних амбулаторій, що знаходяться в аварійному стані, в різних районах близько 30. Забезпеченість у нас не дуже добра. Наші заклади в селах уже дуже в такому нехорошому, проамортизованому такому стані. І дуже би потрібно нам допомогти в цьому напрямку. Нещодавно угорський уряд передав партію інсуліну для закарпатських хворих на цукровий діабет.